І двері вони, ну, які і всі. Підстрелені. Мій онук Мининик ще був, я в його була. Мининик, почалася війна 26 февраля. А ми поїхали позже, уже не февраля, а в марту. Так, за неділю позже. Побули в його неділю. Там теж стріляють. Я й під стол ховалася в його, у Ніколаєві. Да, у Ніколаєві це було. Думаю, Боже, утекла, а там теж таке саме. І пішли, записалися у Красний Хрест у Ніколаєві. Коли нам дзвонять, на який день, виходьте туди і туди, на якої вулиці, я вже й забула. Там народу було 8 автобусів. Везли нас на Одесу туди, на Кишиньов. А оставили нас у Одесі. Ми не обіжаємось на Одесу. І встріли, і кормили нас, і все. Я скажу, люди хороші були. Все помагали, все чисто. Спасибо їм і великий уклон. Ну, тільки, знаєте, кожен біженці, біженці, наче ми якісь люди непочові. Мені кажуть, що ж вдома робиться, побили і почали пускати сюди вже, у село. Я кажу, я поїду і ночами не сплю, вони на мене, ти умом помішалась. Кажу, хай буду помішана, я всю життя прожила на одному місці. Один внук залишився в мене, ось в місті, і того прострелили. Каже, бабушка, я приїхав би вам помог, не можу. Ногу прострелили йому, поставили пластину йому. І що я можу? Я без руки. Він бідний, без ноги вважає. І отаке в нас робиться в сім'ї. Мені вже ось 77 років буде, ось 17 іюня. Я ніколи не думала. Діти приїдуть, поприбирають у кімнатах, знаєте, я вже стара, вони приїдуть молоді і починають ото ж, бабушка, то там те треба, то там те треба, ну беріть, робіть, кажу, по-своєму. Зайшла сюди в хату і думаю, візьму оце ж. Що воно провалилося, стіл побитий, був новий стіл, цей коричневий. Коли сюди, а воно таке стирчить, винесе. Отаво ж, знаєте, бомба чи як її. Прямо застрягла і поламала і стіл, і все. Ну це так, спальня була у нас. Спальня, то гардероб цей, а це гардероб воно поламали, то все дітське було, маленького. Та внучка, все. Поскладає маленького одежинку, і тут воно було. А тепер не знаю, де воно буде, дух, що ти знала, усе. У цьому воно. Отаке. А як їхала я, і взяла в цей холодильник і склала. Крупи різні тож були в нас, усе. Приїхали, нема нічого, все забрали. Забрати. Нема нічого. А ще бутилі під кроватю цю поставила, то воно бутиля є, помідори, огурці, вишні. Воно відставила. Кажу, слава Богу, що не забрали. Уже год стояла. Поставила в спальні під кроватю. І слава Богу, і сохранилися. А якби не ставили, то всі б забрали. Огурці треба тільки бутиля помити, то. Чи повитирати. Що буде, то буде у своїй хаті, кажу, я не буду платити гроші за хату свою. О, а ще більше треба платити, ось, ремонти, ну Бог з ним. Як циганський табор, повинусили все. Тряпя повинувся на садів. Ідіть, проходьте. Це ж порога, це така кімнатка. Ой, як цигани, воно дим іде, щоб не провоняли. Ото такі кабіни. Це ви тут живете? Це ви тут живете? Так. Да. Ось ось спимо, диван поставили. Привезли. Це холодильник ось. У сараї жити у це время, я не знаю. Thank you.
Все смеются, що ми в сараї. Ну що ж зробиш? Де ми поселимося, як немає де? Оце так дожилися дівчата до старості. Не знаю. О. І вже не ті гадаю, що, ну що я можу зробити? Пороблю трошки, да? Голова крутиться, у мене сильне давлення. І як розстроюсь, я не сплю. Я не знаю, як далі жити у таких условиях. І все. Оце така дівчинка життя. Нікому не желаю, як ми оце живемо.